Добрый вечер, в эфире Прайм, я Роман Спиридонов, и этот час мы посвятим обсуждению итогам, не окончательным итогам выборов президента Соединенных Штатов Америки. Сделали мы этот выбор нарочно, потому что именно от позиции нового президента будет во многом зависеть и ситуация, связанная с деоккупацией наших территорий, и наша война с Россией. Позиция США будет, безусловно, очень важна в этой борьбе, и поэтому мы будем говорить именно об этом. И будем говорить с нашим гостем. Да, с нами на связи политический обозреватель Андрей Пиантковский. Он сейчас с нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер. Джо Байден получил 290 голосов выборщиков при необходимых 270, но это не значит, что он сейчас станет президентом, потому что есть еще определенные процедуры избирательные, которые продлятся как минимум до 20 января, когда состоится инаугурация президента. Но при этом еще есть Дональд Трамп, который заявлял неоднократно, что выборы были сфальсифицированы, были вбросы, и он намерен оспаривать в судах решение о своем проигрыше. Как теперь будут развиваться события? Нет, формально действительно 14 декабря собираются выборщики, 8 января они докладывают новому составу Конгресса, 21 января избранный президент принимает присягу. Много формальных этапов, но фактически он уже президент на 100%. А что касается того, чем сейчас господин Джулиани, очень хорошо известный в Украине адвокат Шут, занимается в Пенсильвании, но это только скажется на личной судьбе Трампа после окончания этого переходного периода. И семья уговаривает его перестать валять дурака и, следуя хорошей американской традиции, позвонить Байдену и поздравить его с избранием. Если он будет долго упираться, займутся, когда он станет обычным гражданином, тем большим энтузиазмом займутся масса уголовных дел, которые против него накопились. Я думаю, в ближайшие дни все-таки он смирится с ним. По вашим прогнозам, он смирится с результатами или все-таки будет делать попытки отстоять? Понимаете, он будет делать, это только сделает его более смешным. Ему уже отказали дюжины региональных судов. Он хочет, надеяться добиться так называемой справедливости в Верховном суде, потому что он туда недавно определил 3 новых членов. Но понимаете, Америка все-таки это страна законов. При всей своей симпатии к Трампу, при всех их консервативных республиканских убеждениях, и новые судьи Верховного суда не будут выносить решения, противоречащие. Так что давайте лучше поговорим о том, Роман, с чего вы начали. Громадное значение для Украины факта избрания Байдена. С Байденом, знаете, Запад возвращается на мировую арену. Почему так любим был Путиным Трамп? Потому что он подрывал единство Запада, разрушал все западные институты и прежде всего институт НАТО. Я сейчас скажу то, чего я не решался сказать в течение прошедших 4 лет, чтобы не пугать европейцев. Хотя, наверное, они сами об этом догадывались. 4 года прошедших, с 16 по 20, НАТО не существовало. Потому что НАТО — это гарантия всех стран, прежде всего Соединенных Штатов Америки, выступить на защиту члена в случае агрессии. А гарантия — это гарантия того человека, президента Соединенных Штатов. Вот этот человек неоднократно, каждым своим выступлением подчеркивал, что НАТО — устаревшая организация, что не готов выполнять обязательства Соединенных Штатов, тем самым поощрял самые авантюристические
и реакционные круги в России планированию дальнейшего расширения мира. Вот с вчерашнего дня, поэтому так бурно все европейские просят немедленно продолжать поздравлять Байдена. Возвращение Запада и НАТО на международную арену — это очень важно для Украины, тем более, что Байден очень лично вовлечен в украинские дела. Неоднократно подчеркнул, в том числе на последних дебатах Трампа, что основным приоритетом его внешней политики будет поддержка Украины в ее сопротивлении российской агрессии. Но в своем выступлении уже после того, как стало известно, что он победил, он говорил исключительно об американской повестке. Он говорил о том, что будет соблюдать права нацменьшин, будет права других меньшин соблюдать. У него не было ни одного заявления, связанного с международной повесткой. Ну, это очевидно. Он обращался, и он же обращался уже даже не только к своей аудитории, он обращался к всей американской аудитории и подчеркивал, что он хочет стать президентом всех американцев. А внешнеполитическая повестка дня не интересует 95% американского избирателя, поверьте мне. Но она очень интересует военно-политический истеблишмент в Соединенных Штатах, который, хотя и расколот, но если есть единственный вопрос, в котором этот истеблишмент един, и которым он поддерживает консенсус, это вопрос поддержки Украины. Все резолюции о поддержке Украины, о представлении вооружений, о санкциях против России традиционно вносятся двумя сенаторами и конгрессменами. Один от республиканской партии, другой от демократической. Что касается Украины, я думаю, что сейчас у Украины уникальная возможность вот в этой обстановке получить статус так называемой Major Non-NATO Allies, важный, главный союзник Соединенных Штатов, не член НАТО. Этим статусом обладают такие уважаемые государства, как Израиль, Япония, Южная Корея, Австралия, Новая Зеландия, то есть ближайшие союзники Соединенных Штатов. Такую аппликацию Украина подавала еще 3 года назад, и она даже утверждена одной из палат Конгресса, но администрация Трампа тормозила этот вопрос, а сейчас при необходимой активности украинской дипломатии, уверяю вас, это пройдет в Вашингтоне просто на ура. А какие основания для этого? Основания это как вы видите, из перечисления из того списка стран Major Non-NATO Allies — это демократические государства, придерживающиеся либеральных ценностей, верховенства закона, демократии, и которым угрожает экспансия авторитарных государств. Китая в случае Дальнего Востока, а что касается Украины, то это, естественно, продолжающаяся агрессия России. Спасибо вам большое, что подключились к нашему разговору. Андрей Пиантковский, политический обозреватель, был с нами на связи. А мы продолжаем наш эфир с гостем Ярослав Божко, глава Центра политических студий «Доктрина». Здравствуйте. Несколько слов о том, все-таки, кто такой Джо Байден. Кроме того, что он получил большинство голосов выборщиков, 290 из 270 необходимых для победы. Ему 77 лет, вот 20 числа ему будет 78, и он самый пожилой президент за всю историю Америки. В политике он уже 50 лет, до этого 35 лет был сенатором, 8 лет в должности вице-президента при президенте Бараке Обаме с 2009 по 2017. И это его третья попытка стать президентом США. Первая была в 1988 году, затем в 2008, но оба раза он проигрывал кандидатам от своей же партии, уступал конкурентной борьбе. От Трампа он получил прозвище «Сонный Джо», поскольку часто его видели спящим на больших каких-то официальных мероприятиях, а себя он называет автоматом ляпов, потому что часто иногда говорит что-то не впопад и путает какие-то вещи. При этом относится к себе с самоиронией и так себя называет.
Вот может ли этот человек действительно, как сказал Андрей Пиантковский, стать объединяющим президентом для американцев? И действительно ли после Трампа там такой серьезный раскол в обществе? Ну, давайте все-таки перейдемо до того, що здебільшого розкол з'явився не завдяки Трампу, а скоріше обрання Трампа було очевидним наслідком того, що суспільство є розколоте, і щонайменше республіканці були готові підтримати відверто такого правоконсервативного кандидата. Значна кількість демократів в цей же час була готова підтримати достатньо таки лівого Берні Сандерса. Тобто розкол, за даними тих же соціологів з Pew Research Center, він добре так простежувався року з 2014-го. Це наслідок поляризації американської політики, де і Обама насправді не був дуже центристом. Тобто ось ці всі коливання вліво-вправо не почалися з Трампа. А якщо ми говоримо вже щодо об'єднання американського суспільства, то, на мою думку, тут ключовим питанням лишається кадрова політика Джо Байдена. Наскільки я зараз розумію, то він ще остаточно не сформував повноцінний список, аби його представити, але уже про його команду починають потроху говорити. З одного боку, там будуть і представники, безумовно, поміркованих демократів, до яких сам Байден відноситься. Умовно, серед них можна назвати і Камалу Гарріс, кандидатку на посаду віце-президента США від демократів, і Сьюзан Райс, гіпотетичного державного секретаря, і Майкла Карпентера, одного з інших претендентів можливих на посаду державного секретаря. В той же час будуть і ліві демократи, і що в цьому контексті незвичайно і особливо може бути об'єднуючо, це частина місць в кабінеті може дістатися республіканцям. При цьому це будуть, безумовно, люди не з орбіти Дональда Трампа. Все-таки ми маємо усі розуміти, що республіканська партія – це не лише Дональд Трамп, і ось ці рухи в США зараз пов'язані передусім з невизнанням результатів виборів. Вони так чи інакше відносяться до орбіти осіб, пов'язаних з самим Дональдом Трампом. Далеко не усі топ-політики республіканської партії підтримують цю політику. А це, зокрема, і сім'я Маккейнів, так, померлого Маккейна, і Мітт Ромні, і Джордж Буш молодший. Вони фактично визнали перемогу Байдена. І більше того, ще до виборів велика група урядовців саме сектору безпеки, оборони, дипломатії з оточення Буша молодшого, воно підписало лист на підтримку Джозефа Байдена, а не Трампа, при тому, що вони всі республіканці, що є доволі цікавим, от якраз з огляду на цю проблему. Тому що Трамп залишався у цій своїй, як кажуть в американській традиції, джексоніанській зовнішній політиці, коли такий дуже поміркований інтерес до зовнішніх справ, скорочення контингентів, зокрема на Близькому Сході, а це означало так чи інакше посилення конкурентів США в регіоні. Зокрема, тієї самої Туреччини, з іншого боку, набирає обертів, вибудовує свою військову міць Китай, Російська Федерація з'являється то в Лівії, то в Сирії. І, умовно кажучи, Сполучені Штати значну частину свого зовнішнього впливу віддали на аутсорс. Ось ця проблема, що США перестали відігравати роль стабілізуючого елементу, да, вони перестали бути оцим, як часто кажуть, світовим поліцейським. Це як ключова. говорили там в совєтській пропаганді, мировий жандарм. Да, це ключова, насправді, проблема, яку треба буде вирішувати Джо Байдену у зовнішній політиці. Все-таки ми маємо таке бачення, що здебільшого Джо буде займатися більше зовнішньою політикою, тому що це його очевидна область зацікавлення, область діяльності. Щодо внутрішньої політики, то думається, що там буде більше задіяна Камала Гарріс, яка вихідець з правоохоронних органів. Вона бивший генпрокурор. Так, але знову ж таки, я не став би абсолютно тут виключати можливість нових протестів в стилі Black Lives Matter, взагалі таких соціальних бунтів. Так вони ж, наоборот, були в підтримку Байдена.
І от, да, ви розумієте, в чому специфіка? Звісно, якщо ми дивимося на Америку так двопартійно, то ми усвідомлюємо, що ці люди, які бунтували, вони ну точно не республіканці, вони скоріше демократи. Але в розрізі демократичної партії ці люди так само не люблять істеблішмент, до якого належить Байден і Камала Гарріс, як доволі, між іншим, багата людина. Тому частково ці соціальні бунти, вони є політичними лише в другу чергу. Тобто демократи на них намагалися вдягти ось цю якби символіку, так, протесту проти там якихось, можливо, расистських, дискримінаційних політик уряду і Трампа. Але здебільшого це саме соціальний протест, це протест проти бідності, проти багатіїв. І, ну, давайте будемо об'єктивні, в таких штатах, як Каліфорнія, то що більшість багатіїв все-таки демократи. І ось цей розкол, він знаходиться в тому числі і всередині демократичної партії. І подолати його Байдену може бути зовсім нелегко, якщо ця ситуація радикалізується. Ну, мне кажется, как раз Камала Гаррис одним из факторов объединяющих должна быть, и как раз она вписывается в идеологию демократов. Она, скажем так, антитрампистская у нее как бы история. Она, во-первых, женщина, во-вторых, имеет азиатское и майское происхождение. Ну, я би тут сказав все-таки, що існує певна ось ця група еліт всередині демократичної партії, яка безпосередньо має стосунок до вуличних протестів, яка безпосередньо орієнтується на певні активістські групи, чисельні волонтерські ініціативи колись очолює. Ну і ця прослойка демократичної партії, вона безумовно ставиться до таких людей, як Байден, Гарріс, як до прямих конкурентів. Да? Тобто тут існує проблема в тому, що у демократів ще не завершилась ось ця внутрішньовидова боротьба, яка у самих республіканців колись призвела до обрання Трампа. Тому що у республіканців дійсно була така сама проблема. У них загострені ось ці відносини між електоральною масою і істеблішментом партії. Виборці, ну, коли 2 строки республіканці перебували в опозиції, виборці всерйоз їм закидали, там ледве не змову з демократами. І це стимулювало те, що нагору піднімалися антиістеблішмент кандидати, в тому числі такі, як Трамп. В демократичній партії все-таки і Байден, і Гіларі Клінтон, вони були висуванцями істеблішменту. І тому не до кінця ось ця революція прийшла на думку значної кількості, особливо лівих демократів, ті, які взагалі хотіли би бачити свою партію, умовно кажучи, не ліберальною, а якоюсь там соціалістичною, соціал-демократичною, значно більш орієнтованою на такі ліво-прогресивістські цінності. К нашему разговору подключается Александр Краев, эксперт Совета внешней политики. Добрый вечер. Так, доброго вечера вам. Мы уже начали дискуссию и вот рассуждаем, не помешает ли внутренний раскол вернуться США на позиции мирового лидера и активно влиять на процессы, как это было раньше. Вот хочется узнать ваше мнение. Ну, тут, по-перше, треба розуміти, до якого лідерства буде йти США. На мою думку, Байден, як, скажімо, демократ-інтернаціоналіст, буде йти до якого лідерства? Того, що свого часу пропагував Обама, ще починається з кінця першого строку. І для повернення до такого лідерства йому не треба буде дуже багато ресурсів, коли почати. Грубо кажучи, повернення до Паризької угоди, яке він оголошував, повернення в ЮНЕСКО, можливо, певні відновлення інших багатосторонніх форматів, до прикладу, як Транстихоокеанської економічної угоди. Тобто, для того, щоб таку систему Байдену повертати, йому не потрібно буде витрачати багато ресурсу. А зважаючи на те, що це вписується в його зовнішню концепцію, зовнішньополітичну, якою він займався ще в адміністрації Обами, це дуже ймовірно так і станеться. Проте в той же час, на мою думку, це не станеться одразу. Скажімо, перші 6 місяців, які класично ми називаємо перехідним періодом між двома адміністраціями, Байден дійсно буде займатися, по-перше, формуванням свого кабінету, по-друге, розбудовою адміністрації. Ну і плюс по його першим крокам ми бачимо, що першими, кого він наймає, є спеціалісти по боротьбі з коронавірусом, як він їх назвав. Себто Байдену, як мінімум, треба зробити буде вигляд, що перехідний період пройде під, як він це назве, мабуть,
виправленням помилок свого попередника. Тому дійсно от перші півроку він буде зайнятий внутрішньою проблематикою, а надалі буде повертати м'яку велич Америки. Ну, кстати, говоря о величии Америки и о возвращении на мировую арену, можно просто проследить по тому, как реагируют на избрание Байдена представители разных стран. Допустим, если европейские поздравляли, то Россия уже сказала, что она не будет торопиться с поздравлением, потому что есть еще определенные процедуры, которые начал Трамп, имеется в виду его судебные тяжбы, которые он планирует, и они дождутся окончательного результата. Вот с чем связана такая осторожность Российской Федерации? Росіян в цьому плані можна зрозуміти. Дійсно, в 16-му році вони трохи не вгадали з Трампом. Трамп не став своїм чуваком, яким вони його розраховували бачити. Він не пішов повністю співпрацювати з Москвою, як вони очікували. В цей раз, в цьому році, хоча розвідувальне співтовариство казало, що росіяни працювали проти обох кандидатів, вони, в принципі, розуміють, що вони і не виграли, і не програли. По-перше, їм треба зрозуміти, що буде відбуватися. Чи буде це дійсно Обама версія 2, ну точніше 3, чи буде це певна континуальність політики Трампа, яку Байден не зможе все-таки переламати повністю, тому що треба розуміти, що все-таки і за Трампом прийшли люди, які будуть на своїх посадах сидіти довго і в оборонному, і в дипломатичному секторі. І запит на трампійську зовнішню політику також, в принципі, є. Тому Байден її повністю не зможе змінити. Тому, по-перше, росіяни вичікують. По-друге, якби росіяни були трохи більш, скажімо, цивілізовані в своїх методах зовнішньої політики, я б сказав, що вони намагаються відвести від себе підозри щодо того, що вони того чи іншого кандидата підтримували, і тому вони, скажімо, оголошують італійський протест, коли все роблять по правилам, дочікуються кінцевих результатів, але ще тоді поздоровлюють. Себто, фактично, з точки зору Російської Федерації, при програші Трампа очікувальна позиція є логічною і, як би це не звучало, навіть правильною. Но несмотря на это, ведь результаты уже очевидные. Результати очевидні, але, як завжди, знаєте, залишається декілька відсотків. Залишається буквально там до 5% того, що Верховний суд все-таки вирішить погратися в дуже веселу авантюру і визнати за Трампом те, що вибори були сфальсифіковані, і передати цю справу в Конгрес, де Сенат обере віце-президента, а Палата представників президента. Дійсно, існує ще якісь ймовірності, що Трамп зможе закатити великі скандали, адже, як ми бачили, за його заявами, в Аризоні проголосувало 110% виборців. Якщо не помиляюся, в Оклахомі вони нарахували 125% проголосувавших, або мертві душі, як вони кажуть, які голосували в Пенсильванії. Тобто, на мою думку, вичікувальна позиція Росії в цьому розрізі може бути пов'язана також з надіями на чорних лебедів, яких Трамп вміє підкидати, м'яко кажучи. Звісно, ця надія слабка, але треба розуміти, що Росія нічого не втрачає від того, що не спішить поздоровляти Байдена. Вона лише може отримати від того, якщо ці чорні лебеді, яких вона так чекає, спрацюють. Для них це гра з позитивною сумою. Якщо вони дочекаються офіційних результатів, нічого не станеться, вони все рівно виграші, нібито все робили по правилам. Якщо вони будуть чекати офіційних результатів і дійсно піде певна внутрішня криза, вони це використають і також будуть у виграші. Ярослав, ведь при Обаме, когда Байден был вице-президентом, была попытка перезагрузки отношений с Россией. Так. В 9-му році, здається. Нет ли опасений, что Байден попробует эту историю повторить? Ну, я насправді не думаю, що зараз нинішня поточна ситуація буде відповідати умовам, да, тому що з 2009 року, умовно кажучи, було зроблено дуже багато висновків усіма сторонами. Для нас не є проблемою те, що Сполучені Штати якось переглянуть геополітичне місце Росії, да, в цьому плані. Проблемою є те, що демократи можуть застосовувати значно більш м'який інструментарій, ніж республіканці. І цей м'який інструментарій може якраз базуватись на таких речах, про які казав, наприклад, Генрі Кіссінджер, про те, щоб бажано не спровокувати ще більше загострення у відповідь, а Росія з оцим гранням м'язами дуже часто справляется на відмінно. Ну, вот такая позиция мягкого инструментария произошла в 2014 году, когда, наверное, опасаясь обострения отношений, США практически промолчала.
не приняла возможных мер для того, чтобы не было оккупации Крымского полуострова? Ну, здебільшого так, і хотілося б провести Это, может, это проигрышная позиция такая? Ну, розумієте, в цьому розрізі так, і хотілося б тут ще відзначити таку річ, що під час окупації, ну, під час війни в Грузії 2008 року, фактично, через там 5 днів перших боїв Сполучені Штати вже ввели в Чорне море кораблі, підняли там групу літаків над Грузією військових НАТО. Тобто вони здійснювали хоча б якісь символічні кроки, які означали готовність до участі в військовому конфлікті. А в 2014 році, на жаль, цього не було. Були лише спроби дипломатично загасити полум'я. І Росія, насправді, прекрасно зіграла на оцій ідеї своєї власної неконтрольованості. Росія сама частково підігрівала ці чутки про те, що вона може застосувати, наприклад, ядерну зброю, тому не слід суватись. Тому, дійсно, я вважаю, що тут для України ідеальним варіантом насправді було, якби ось ці безпекові спеціалісти орбіти Буша-молодшого дійсно знайшли якесь своє місце в новій ось цій системі безпекових органів за Байдена. Но ведь Трамп во время дебат обвинял Байдена в том, что во время его каденции он предоставлял Украине, разрешил предоставлять летальное оружие, в отличие от Обамы, который поставлял в Украину одеяло и подушки. Вот, Александр, как вы считаете, какая будет позиция у Байдена в этом вопросе? Мені здається, Байден буде, скажімо так, продовжувати грати за методичками Трампа. Останні 4 роки показали, що навіть поставляючи Україні летальну зброю, ти не розлютиш Росію до тої межі, якої вона може там погрозувати. От як Ярослав правильно зазначив, Росія в своїй непередбачуваності, продовжу цю думку, стає потроху передбачуваною. Тобто, грубо кажучи, останні 4 роки за Трампа, по-перше, сформували певний новий підхід. Сполучені Штати почали розуміти, що можна брати на себе трохи більше. Непоганим виявом цього, до речі, стало те, що як тільки стали відомі дати навчання Кавказ-2020, рівно під ці дати разом з нами американці доволі влучно, називаємо це так, провели навчання також на південному нашому фланзі. Ну, фактично, як на мене, Байден сам по собі не буде таким уж активним в плані допомоги от прямої, як там поставки зброї. Його допомога може обмежитися фактично заявами, інформаційним наративом, ну і підтримкою наших реформ, антикорупції і так далі, і тому подібне. Що дійсно може допомогти, це от ці певні практики, які Трамп вів, які показали свою певну ефективність, які дійсно можуть знайти свою продовжуваність у наступних адміністраціях. І якщо, як мій колега зазначив, дійсно республіканські спеціалісти знайдуть собі місце в новій адміністрації, в нових органах, такі практики дійсно вже стануть закріпленими схемами роботи, і вони будуть продовжуватися надалі. Ну і плюс треба розуміти, що, знову ж таки, президент не відіграє абсолютно центральної ключової ролі у таких питаннях, як надання фінансової допомоги, надання зброї і так далі. В принципі, тут вагома роль і Конгресу. А Конгрес у нас залишився в такому ж розкладі, як був при Дональді Трампі. Ну, залишається, як ми можемо наразі бачити. Себто республіканські сенати, демократична палата представників. А значить, в принципі, і тут ми будемо мати певну злагодженість і паритет у позиціях. Давайте поговорим о политике санкций против России. Их действующие ныне можно перечислять бесконечно. Это и персональные, и секторальные, и ситуация, связанная со строительством Северного потока, который решением там многих судов были наложены аресты на компании, которые участвовали в его строительстве. Что будет с Северным потоком, Ярослав? Ну, я думаю, все-таки, що Північний потік – це питання відкладено на великий термін, перш за все, з огляду на позицію, в тому числі і Німеччини. Бо після отруєння Навального, я думаю реально, що отруєння тут було лише формальним приводом. Німеччина просто під цим приводом фактично усунулася від подальших дій по відстоюванню цього проєкту. Як мені все-таки здається, це було не бажанням впасти обличчям в бруд перед США,
Сполучені Штати тут змогли витиснути ось цю позицію, що всі компанії, які будуть працювати на будівництві Північного потоку, потраплять під санкції. Тому цей проект, ну, щонайменше на кілька років, точно заблоковано, причому заблоковано не з технічних причин, а от саме до якоїсь корінної зміни зовнішньополітичної ситуації. Александр, мы тут уже обговорили тот момент, что США, вернее Байден, как бы больше друг Европе, чем Трамп. А значит ли это, что он будет идти, может быть, на какое-то сближение позиций по Северному потоку? Может быть, все-таки Германия не отказалась полностью от идеи его строительства? Я думаю, наразі накопичилось занадто багато негативних факторів стосовно Північного потоку. Скажімо, теж отруєння Навального сюди також додаємо, які навіть при великому бажанні адміністрації Байдена не дадуть їм достатньо прямо казати, що Німеччина, у вас розв'язані руки, працюйте. В принципі, за декілька минулих років ми бачили певні позитивні для нашої сторони суви в позиції європейських країн. Ми побачили зміну економічного наративу Сполучених Штатів щодо Північного потоку. Як ми бачили, до виборів у Білорусі були нові домовленості щодо сланцевого газу. Такі само переговори проводили Сполучені Штати із країнами Балтії. Себто для американців питання Північного потоку дійсно з кожним роком набуває все більше економічного виміру, а не лише політичного і, скажімо, інформаційного. Треба, звісно, розуміти, що Байден менш піддатливий під лобі великих енергетичних компаній, на відміну від Трампа. Проте в той же час, якщо це дійсно буде прямий економічний інтерес Сполучених Штатів, навіть за відсутності впливу лобі, Байден так чи інак має на це зважати. Окрім того, завершуючи, скажімо так, вже було зроблено достатньо багато і заяв, і кроків на те, щоб це зупинити. І робити такий величезний відкат в своїй позиції, це буде не в традиції американської політики, на мій погляд. Це буде навіть не дисруптивно, це буде деструктивно в певному плані. Есть позиция некоторых экспертов о том, что Вашингтон может стать более открытым к диалогу с Москвой. Ведь и даже Байден уже заявлял, что в случае победы может согласиться на российское предложение продлить договор о сокращении стратегических наступательных вооружений СНВ-3. Ярослав, вот ваше мнение по этому? Ну, я думаю, взагалі, Чем що это чревато? ось ця історія з договором про нерозповсюдження ядерних озброєнь, воно більше, звісно, вигідно Російській Федерації, ніж Сполученим Штатам, з огляду на те, що Сполучені Штати мають значно більший оборонний бюджет, вони можуть собі дозволити значно більші засоби ядерні будь-які. Російська Федерація на тлі таких країн, як США, дійсно має обмежений бюджет, і отримуючи цей договір про нерозповсюдження, насправді РФ вивільняє серйозні ресурси, які можна витратити на інші засоби, наприклад, там на механізовані, на танкові, на авіаційні підрозділи. Тому в цьому контексті дійсно ось ця ідея про подовження, про СНВ-3, вона виглядає такою достатньо кісінджеріанською пасткою. Тобто, з одного боку, дійсно виглядає так, ніби що Сполучені Штати роблять цим крок до миру, так, і закликають інші країни, ніби як до цього відповідального ставлення до ядерної зброї. В той же час цим фактично вивільняються насправді ресурси, які Росія була би змушена витратити на абсолютно безсенсову гонку озброєнь. Так це плюс для кого? Це плюс, здебільшого, все-таки для Росії, якщо це буде дійсно прийнято. Хоча не стратегічний, але тактичний, безумовно, плюс. Олександр, ваше мнение по этому поводу? В принципі, тут важко не погодитися. Це дійсно, на мою точку зору, це певна така рейганівська стратегічна оборонна ініціатива, яка насправді за собою несе не дуже багато, основна ціль якої змусити твого супротивника тебе доганяти, розуміючи, що він не зможе тебе догнати. При цьому в цей момент воно ще й посилено наявністю величезного пакету санкцій. В цей момент воно посилено наявністю в Росії декількох конфліктів, в які вона має постійно вкладатися величезними ресурсами і конвенційним озброєнням. І за умови, що воно не зможе, і доведеться, точніше, витрачати більше грошей на неконвенційне озброєння і якимось чином намагатися підтримати паритет зі Сполученими Штатами, таким чином дійсно величезна частина ресурсів з цих конфліктів буде відтікати, а отже позиція Росії в гарячих точках буде слабнути. Крім того, треба також розуміти, що
Росії нівелювання ядерного фактору це чи не єдина можливість нівелювати фактор американського флоту. Тому що багато в чому саме на ядерному потенціалі американського флоту будується стратегія стримування Росії у стратегічних для американців точках, наприклад, на півночі Тихого океану. Тому Росії будь-що потрібні ці договори. І другий спектр, який тут потрібно розглянути, для Росії це знову ж таки, як для Радянського Союзу свого часу, буде певний такий вияв власних миротворчих бажань, образу, іміджу, називайте як хочете. Тобто фактично при наявності всіх конфліктів, в яких вони нібито виступають третьою стороною, миротворцями і так далі, якщо з їх ініціативи будуть підписані подібні договори, для них це стане дійсним карт-бланшем на себе навісити лавровий вінець і стати білим голубом миру. Тому як у військовому, так і в інформаційному і іміджевому вимірах ці договори дійсно вигідні Росії. Американці ж можуть ними далі шантажувати. Останнє, що хочу відмітити, продовження СНВ-3 має припадати якраз на весь лютий 2021 року. А це якраз той період, при якому в нас або буде проміжний період між двома адміністраціями, і Байден не зможе цим займатися, або коли в нас буде криза, якщо Трамп все-таки буде подаватися в суди і вигравати. Тому так чи інакше Америка просто, на мою думку, не встигне зайнятися ще й цим питанням. Ну, у Байдена же репутация ястреба в отношении к России. В принципі, да, але знаєте, коли кажуть, що демократ яструб, то в порівнянні з республіканськими яструбами він трохи менше розміром. І плюс за останніми заявами, знову ж таки, йому доведеться при домовленостях з Росією йти на відкат. В останній заяві він казав, що з Росією неможливо відновити відносини, поки вона не відновить територіальну цілісність і суверенітет України, поки вона не буде себе вести, грубо кажучи, як нормальна, адекватна держава і дотримуватись міжнародного права. І якщо от в цей конкретний момент він починає з нею підписувати якісь домовленості, ну, вибачте, тут бракує певної послідовності. Тому, я думаю, навіть самому Байдену невигідно буде так зразу кидатися в нові переговори. Но ведь Байден получает наследство трамповское, связанное еще с противостоянием Китая. Или ему нужно будет налаживать отношения с Китаем, или же продолжать отстаивать национальные интересы, используя как-то третьи страны, в том числе, наверное, и Россию. І поэтому нужны будуть какие-то і шаги навстречу? Ну, це якраз ситуація в тому, що адміністрація Байдена, вона однозначно значно більше за оточення Трампа схильна до налагодження стосунків з Китаєм, але адміністрація Байдена тут не має повного карт-бланшу. Тому що все-таки сам Китай виглядає достатньо скандально. Там існують ось ці кейси з порушенням прав людини, в тому числі в Гонконзі, чим адміністрація Трампа системно займалася. І зараз Байден не може одразу піти на перезавантаження стосунків з Китаєм, хоча до цього є заклики. І при цьому залишатися таким стійким монітором політичних прав, наприклад, жителів Гонконгу. Да? Тому мені здається, що щонайменше рік стосунки з Китаєм будуть перебувати в такій невизначеності, в узгодженні позицій, щоб виробити якусь хоч трохи прийнятну і для внутрішньої, і для зовнішньої політики рамку. Александр, ваше мнение, будет ли Байден использовать налаживание отношений с Россией для того, чтобы как-то влиять на взаимоотношения с Китаем? Тут знову ж таки те ж саме питання, яке ми з вами обговорювали щодо загалом зовнішньої політики. Сама зовнішня політика в плані стримування Китаю, певного роду протистояння, незмінна фактично з кінця Холодної війни. Починаючи з 2001 року, коли Китай війшов до Всесвітньої організації торгівлі, він майже жодного року не виконував повністю всі її вимоги щодо членства. І фактично, починаючи ще з 90-х, краще сказати, з початку 2000-х, всі американські адміністрації так чи інакше протистояли економічному та торгівельному впливу Китаю. Різнилися лише інструменти. Тобто навіть адміністрація Обами, формуючи свою трансокеанську торгівельну велику угоду, також мала на меті певного роду стримування Китаю. Тому що, нагадаю, Китай туди не входив. Тому просто так чи інакше Байдену доведеться з Китаєм мати справу, але в ключі конкретно, якщо не протистояння, як це було за Трампа, то конкуренції. Знову ж таки, просто піде певна зміна інструментарію. Це не будуть там, мабуть, не будуть там величезні тарифи,
блоковані порти, торгівельні війни і так далі. Це дійсно можуть бути певні домовленості з країнами Південно-Східної Азії або певне переймання ринків. І, до речі, додаючи до того, що казав Ярослав щодо гуманітарних проблем, повністю погоджуюся. І тут ще можна додати мусульман в Китаї, яких також комуністична партія жахливим чином тисне. А зважаючи на образ демократичної партії самого Байдена як таких, що відстоюють права етнічних, релігійних та всіх інших меншин, і зважаючи на те, що проблематика уйгурських мусульман в принципі розвинута в інформаційному секторі в Штатах, йому придеться і цим також займатися. І на цьому фоні відновлення райдужних і гарних відносин з Китаєм також буде дуже важким завданням, за яке він, я думаю, не буде братися. Спасибо вам большое. Это был Александр Краев, эксперт Совета внешней политики «Украинская призма». С нами на связи, я вас благодарю. Один из президентов, кто уже поздравил Джо Байдена с победой, был и наш, Владимир Зеленский. Давайте послушаем, что сказал глава государства в честь победы Джо Байдена. Вітаємо Джо Байдена і Камалу Гарріс. Україна з оптимізмом дивиться в майбутнє стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Україна і США завжди співпрацювали у сфері безпеки, торгівлі, інвестицій, демократії і боротьби з корупцією. Наша дружба стає тільки міцнішою. А с нами на связи Елизавета Ясько, член Комитета Верховной Рады по вопросам внешней политики и межпарламентского сотрудничества, а также глава украинской делегации Парламентской ассамблеи Совета Европы. Добрый вечер, Елизавета. Доброго вечера. Вот в словах нашего президента прозвучали такое слово, как оптимизм. Разделяете ли вы оптимизм Владимира Зеленского по поводу победы Джо Байдена? Так, звичайно, я вважаю, що це є демократичною перемогою Джо Байдена, яку він виборов в демократичних перегонах в Сполучених Штатах. І ми всі спостерігали за цією кампанією. Вона була дуже цікавою, особливо в останні дні, коли рахували вже голоси. Я вважаю це позитивною новиною для України, і дуже добре, що, звичайно, ми привітали і депутати, і Верховна Рада, і президент. Чекаємо на хороші відносини вже з байденівською адміністрацією. К слову, Владимир Зеленский сообщил, что заболел коронавирусом, у него температура 37,5, но он продолжает исполнять свои функциональные обязанности, только дистанционно. Вопрос к вам в контексте взаимоотношений, давней истории, связанной с компанией «Буризма», звонком Трампа непосредственно Зеленскому. Вот наверняка эта история помнится и Джо Байдену, и самому Зеленскому, когда Трамп фактически настаивал на том, чтобы было возбуждено уголовное дело против сына Джо Байдена, который работал в компании «Буризма». Вот стоит ли в таком контексте действительно Владимиру Зеленскому говорить об оптимизме отношений с Джо Байденом? Так, ну, по-перше, хочу сказати про коронавірус спочатку. Я, на жаль, також маю позитивний тест, тому зараз з вами спілкуюсь на самоізоляції. І, на жаль, як ви бачите, країна зараз в такому стані, що мусимо ось так працювати. І це зараз вже Офісу президента стосується. І це погано, дуже погано, але сподіваємося, що не будемо так сильно хворіти. По-друге, по вашому питанню. Дивіться, я вважаю, що наш рік президента Зеленського, який був, і весь цей конфлікт пов'язаний з Трампом, що ми дуже позитивно з нього вийшли, тому що нас втягували в різні провокації з Трампом, з Байденом. Ми розуміли, що нас просто як країну і як президента Зеленського хочуть використати для того, щоб створити певний компромат, який не є в українських інтересах. І те, що ми зберегли двопартійну підтримку, і для нас є дуже важливим те, що якраз коли зараз вже переміг Байден, що ми
ми маємо хороші стосунки із республіканцями і з демократами. Це для нас є дуже важливим. Я не бачу причин думати, що той конфлікт, який пов'язаний, та історія, яку ми чули про сина Байдена, це є причиною якоїсь там погіршення відносин з Україною. Взагалі так не вважаю. Вот недавно пришла новость о том, что Трамп назначил нового министра обороны. Он продолжает действовать как действующий президент. Звичайно, до січня він ще президент Сполучених Штатів. Ну, то есть, как бы это нормально, да, на излете менять министра обороны? Ну, Ну, я думаю, що він має свої причини, чому це він робить. Звичайно, коли дуже часто змінюється влада, це не дуже добре, але якщо є причини для цього, є більш ефективні люди, які виконували завдання, які повинні виконувати ті чи інші міністри, то, звичайно, це треба робити, змінювати. Елизавета, мы разговаривали с нашим экспертом Андреем Пианковским о том, что Украина может стать стратегическим партнером США, вот как раз и объединившись в борьбе с российской агрессией. Мы очень надеемся на поддержку США, на санкции. У вас уже готов список требований к США о том, что нужно выполнить, чтобы заставить Россию уйти из Крыма? Ой, звичайно, такий список дуже довгий. І тут чому для України Джо Байден це хороша новина, тому що якраз Байден завжди відкрито говорив, що санкції – це важливо, що Росія – це агресор. Він завжди називав у всіх виступах підтримку в сторону України, і в нього нема жодних ілюзій щодо Росії. Це є дуже добре. И если конкретный какой-то, я вас перебью, какое-то предложение, какое-то конкретное, может быть, желание, которое можно обговаривать, о том, что они сейчас остро необходимо для того, чтобы усиливать санкции. Вот есть какая-то конкретика вот в наших взаимоотношениях с США, не просто о том, что Байден поддерживает нас, готов вводить санкции, а что конкретно необходимо сейчас сделать, чтобы это было эффективно? Дивіться, ну будь-які санкції, вони мають певний обмежений термін дії. Я, як людина, яка зараз займається також створенням законопроекту по санкціям вже українським, я знаходжусь на зв'язку з тими людьми, які займаються санкційною політикою в Сполучених Штатах. І, як правило, термін, і, до речі, з британцями, з німцями, з естонцями ми на зв'язку, це за 4-5 років, рік, залежить від виду санкцій. Нам треба продовжувати цю комунікацію, щоб вони продовжували це. Тому що якщо це не треба буде Україні, ми не будемо про це говорити, то є небезпека, що інші країни це можуть зняти. Звичайно, це економічний тиск, звичайно, це в Сполучених Штатах є заборона віз, тобто не можна в'їхати людина, якщо це персональні санкції проти певних персоналій, які брали участь в агресії чи входять в погані списки, так звані, по порушенням прав людини. Звичайно, таких людей не можна пускати, проводити і фінансові операції, і по туризму, в'їжджати в різні країни. Нам треба це все продовжувати. Це є певний тиск, тому що тоді росіянам це не вигідно. По конкретним ще пропозиціям, це, звичайно, по Кримській платформі, але це зарано зараз говорити. Це питання лише зараз піднімається і йдуть консультації, які формати можуть бути. І тут Сполучені Штати є для нас дуже важливими. Спасибо вам большое, Елизавета. Елизавета Ясько, член Комитета Верховной Рады по вопросам внешней политики, была с нами на связи. Мы желаем вам скорейшего выздоровления и как можно легче перенести эту болезнь. Крымская платформа, насколько это... Давайте сейчас с нами на связи Эскандер Бариев, член Меджлиса. Перед тем, как нам его подключат, вот ваше мнение, насколько реально Кримська платформа і наскільки вона може бути ефективна? Ну, дивіться, це, звісно, буде платформа без участі Росії, це не Мінський майданчик. Вона реально буде існувати, вона реально буде створена як комунікаційна, я вважаю. Буде постійний, щонайменше, привід
ставити на найвищому рівні у відомість наших західних партнерів щодо ситуації в Криму. І це здебільшого буде все-таки майданчик для комунікації і просування ідеї нових санкцій по кримській тематиці. А ми знаємо, що порушення прав людини в Криму стаються регулярні, тому приводи для санкцій завжди знайдуться. Лидер крымско-татарского народа и народный депутат Мустафа Джемилев поздравил Джо Байдена с победой. Давайте послушаем, как он прокомментировал этот результат. Мрія корінного народу окупованого Криму здійснилася. Новий лідер потужної демократії світу – це той, хто матиме надійну позицію проти диктаторів, які зневажають права людини і міжнародне право. Маємо велику надію на швидке визволення Криму від окупації та відновлення територіальної цілісності України. Щиро вітаю Джо Байдена з його обранням 46-м президентом Сполучених Штатів Америки та Камалу Гарріс віце-президентом США. И с нами на связи Искандер Бариев, член Меджлиса и глава правления Крымско-татарского ресурсного центра. Добрый вечер, Искандер ага. Добрый вечер. А вот действительно сбылась мечта коренного народа оккупированного Крыма? Ну, дело в том, что понятно, откуда такие пошли посылы, потому что на самом деле, когда мы говорим про Джо Байдена, это политик с большим опытом, во-первых, и дипломат с большим опытом. Соответственно, он сможет, на наш взгляд, правильно вести внешнюю политику Соединенных Штатов Америки, что на самом деле очень важно сегодня в мире. Во-вторых, Джо Байден неоднократно посещал Украину 6 раз и хорошо знает о проблемах Украины. В-третьих, на что как раз и уделил внимание Мустафа Ага, это на коренной народ. Ведь в своей избирательной кампании Джо Байден четко говорил о том, что он будет поддерживать коренные народы Соединенных Штатов Америки на право на управление самостоятельное и на самоопределение. Вот как раз-таки, когда мы говорим уже о Крыме, то здесь мы четко должны понимать и то, что исходя из подобных заявлений и подобной политики, Джо Байден и его администрация будут четко стоять на позиции права на самоопределение коренного народа. И, соответственно, коренной народ, крымские татары четко определились и четко позиционировали, что еще в 2014 году, когда проигнорировали референдум, когда начали игнорировать на протяжении всего этого времени все политические процессы непосредственно в Крыму, я имею в виду выборы и так далее. Поэтому здесь вот само понимание, хорошее понимание, кто такие коренные народы, их право на самоопределение, должны в том числе, я думаю, с помощью американского политикума довести до наших политиков больше информации о том, что необходимо все-таки защищать права коренного народа. И поэтому для того... Да. На какие конкретные действия Джо Байдена вы рассчитываете вот в его политике защиты прав коренного народа? Во-первых, мы не можем четко отделять крымских татар от восстановления целостности Украины. Мы это понимаем. Но мы четко должны понимать, что с другой стороны мы не можем, скажем, воспринимать, или весь мир не будет воспринимать возможность восстановления целостности Украины без крымских татар. Поэтому крымские татары как раз-таки в международной политике сегодня являются инструментом для восстановления целостности Украины. И это должны украинские политики, эксперты понимать. Поэтому сегодня, конечно же, на первом этапе мы считаем, что Соединенные Штаты Америки все-таки должны начать реальные консультации, которые прописаны в 6-м пункте Будапештского меморандума. Консультации по деоккупации Крыма. И, соответственно, в контексте всех этих консультаций одним из субъектов этих процессов все-таки должен быть представительный орган крымского коренного народа, это Меджлис крымско-татарского народа. И, соответственно, таким образом мы будем четко обозначать, какие деоккупационные законы должны быть приняты в Украине для того, чтобы помочь нашим стратегическим партнерам, в первую очередь Соединенным Штатам Америки, для обеспечения и защиты прав и коллективных прав крымско-татарского народа в том числе. Это как раз продолжение нашего, можно сказать, бесконечного разговора о том, что сначала нам самим нужно здесь подготовиться для этого, создать необходимые законы. И я так понимаю, что вы имеете в виду
законы о статусе коренного народа, законы о статусе, об изменении статуса крымской автономии, и только потом можно надеяться на какую-то поддержку? Дело в том, что когда будут прямые коммуникации, когда будем мы видеть прямые намерения Соединенных Штатов Америки помочь, то, соответственно, это будет подтягивать украинский политикум и экспертную среду в этом вопросе. Поэтому таким образом мы должны понимать, что без украинцев или украинских политиков ни одна страна, даже самая могущественная в мире, не решит наши проблемы. И с другой стороны, сегодня Украина не способна пока еще самостоятельно решить проблему деоккупации Крыма, поэтому нам нужны партнеры. Нам нужны друзья, которые будут нас поддерживать и экономически, и в санкционной политике в отношении Российской Федерации, и в том числе и военным путем. Спасибо вам большое, Искандер Ага, что были с нами на связи. У нас уже не осталось практически времени, поэтому давайте очень коротко подытожим. Наши надежды, о которых сейчас мы стали все чаще говорить, это возрождение Будапештского меморандума и создание Крымской платформы. Насколько, по вашему мнению, они можуть стати результативними і продуктивними? Ну, знаєте, я хотів би акцентувати на тому, що хто би не сидів на посаді президента США, з кого б не складався Конгрес, все одно є порядок денний України в зовнішній політиці, який вона має виконувати. Вона має бути стабільним партнером для Заходу. Вона має орієнтуватися на міжнародне право. І Будапештський меморандум тут може і не зіграти свою велику роль, так, тому що там немає конкретних механізмів реалізації. Але щонайменше у нас є постійний обов'язок піднімати тематику Криму, піднімати тематику Донбасу, прав людини, територіальної цілісності. І, безумовно, дуже багато, насправді, в стосунках України з Заходом, України з США залежить саме від України. Тому що нам дуже часто кажуть, що ось були такі пункти, ви їх не проробили, що були певні прогалини, а, на жаль, часом і втягнутість у певні скандали. От ви згадали про Бурізму, пані Єлизавета так дуже уклончиво відповіла на цю тему, але був прецедент, коли в Україні розповсюджувався, умовно кажучи, компромат проти Джозефа Байдена. К сожалению, мы эту тему уже не сможем раскрыть. Наше время подошло к на який ми ніяк не реагували, як держава, яка протидіє російській дезінформації. Спасибо вам большое. Ярослав Божко, глава Центра политических студий «Доктрина», был гостем нашего часа. Это была программа «Прайм». Не переключайтесь сейчас «Заман» Шевкетом Наматулаевым. Хорошего вечера. Маарифчи неширчи драматург ve публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini